У Дніпрі зіткнулись 4 автомобілі, одна людина загинула. За словами патрульних, «Тойота» рухалася по вулиці Каруни у бік Янтарної. Водій не впорався із кермуванням, зачепив «Субару» і «Газель», а потім на зустрічній смузі зіткнувся із вантажівкою. Водій «Тойоти» загинув, решту постраждалих забрала швидка. Рух віадуком перекрили, там наразі працюють рятувальники.